Українські дронові розробки на мову лазером випалюють висадки ворога, посадки ворога на різних напрямках, зокрема і на Харківщині. Бійці 57-ї бригади показали, як Дракаріс або Дракон працює по противнику. Ці безпілотники оснащені боєприпасами з термітом. А терміт є комбінацією окисленого заліза, алюмінію, що горить при температурі близько 2400 градусів. Цього достатньо для того, щоб підпалити не лише рослинність, це справляє потужний психологічний вплив на противника і може пропалити сталевий корпус легкоброньованої техніки та з легкістю розсиплавити алюмінієву броню таких машин, як БМД-4 та БМП-3.